Піти до школи або дитячого садочка цього навчального року зможуть лише щеплені діти. Невакцинованим пропонуватимуть дистанційну форму навчання. Освітні заклади мають повне право вимагати від батьків довідку про щеплення. Передусім, у Мінохорони здоров'я радять імунізувати малюків від кору, адже кількість інфікованих в Україні невпинно зростає. Число недужих на цю хворобу подвоїлося порівняно з минулим роком.